На Герцаївщині багатодітна родина отруїлася чадним газом. Батьки та 12 їхніх дітей опинилися в дитячій лікарні Чернівців в ніч проти суботи. Трьох наймолодших довелося шпиталізувати до реанімаційного відділення. За словами лікарів, на допомогу постраждалій родині прийшли сусіди. У ПАТ «Чернівцігаз» кажуть, будинок опалюється газовим котлом, однак на місці фахівці не виявили витоків. Багатодітна сім'я, наразі було доставлено їх близько півдругої вночі з п'ятниці на суботу. 12 дітей. 12 дітей з однієї сім'ї. Доставлені були вони каретами швидкої допомоги. До дитячої клінічної лікарні потрапили 10 дітей, двоє інших були повнолітніми. Тож їх разом з батьками перенаправили в обласну клінічну лікарню. Невідкладної допомоги потребували діти 2 та 5 років, а також 10-місячне немовля. Головна невідкладна допомога – це дати дитині подихати 100% киснем для того, щоб замінити ті утворення, які утворюються внаслідок дії чадного газу, для того, щоб легенева система отримала достатню кількість з кисню і тканини, так? Тому що було в невідкладному стані, це і зроблено. Вже до ранку суботи стан дітей стабілізувався, їх перевели до педіатричного відділення, а після того, як батьки теж покинули лікарню і змогли їх забрати, виписали. Також 9 лютого чадним газом отруїлися 3 чернівчан за повідомленнями газовиків. В одній із квартир витік спричинив несправний конвектор. Усіх потерпілих шпиталізували. Марина Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.